Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Лисичанську на 2 дні буде обмежено водопостачання. На українських дорогах можуть з'явитися СОС-станції. У зоопарку Нью-Йорка народилося 2 малят рідкісної червоної панди. У Лисичанську на 2 дні буде обмежено водопостачання. Про це з посиланням на Лисичанськ водоканал повідомляється на сайті Лисичанської міськради. У повідомленні зазначено, що з метою підготовки насосного обладнання об'єктів підприємства до опалювального сезону 2018-2019 років на насосній водопровідній станції Білогорівська буде проведено ряд заходів. Ремонт відбудеться у 2 етапи. Перший з них передбачає 7 і 8 серпня обмеження водопостачання Лисичанська, Новодружицька та Привілля. Тож жителів цих міст закликають заздалегідь підготувати необхідний запас води на час проведення зупинки. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства вивчає можливість проєктування на українських трасах СОС-станцій. Про це повідомляє ZQA. Такі станції необхідні для сповіщення про аварію чи поломку на дорозі та виклику технічної допомоги медичної служби чи поліції. Крім того, на станції може бути аптечка екстреного призначення. У відомстві вже проаналізували зарубіжний досвід, зокрема європейський, та визначили ідеальний варіант – так звані emergency бокси, які обладнані кнопками виклику допомоги диспетчерської служби, спеціальними камерами, а також окремим боксом з першою лікарською допомогою. У Верховній Раді пропонують запровадити акцизний податок на рідини, що містяться в електронних сигаретах, та заборонити продаж таких сигарет і заправних контейнерів до них неповнолітнім. Про це повідомляє «Укрінформ». Ставку акцизного податку на рідини хочуть встановити у розмірі 1.10 гривень за мілілітр. Також законопроектом пропонується законодавчо визначити поняття «сигари», «сигарили», «малі сигари» та встановити вимоги до маркування електронних сигарет. Зауважу, у разі прийняття законопроекту він не буде чинності у 2019 році. У зоопарку Нью-Йорка народилося 2 малят рідкісної червоної панди, повідомляє УНЯН. Вони з'явилися на світ ще наприкінці червня, але показали їх тільки зараз. Хлопчики почуваються добре, однак вигодовують їх працівники звіринця, бо мама панда по кличці Табей про малят подбати не в змозі. До речі, малечі вже дали імена. Їх назвали Луфа і Дуфа на честь динозаврів з мультфільму «До початку часів». Їх здоров'ю нічого не загрожує. Савці швидко набирають вагу і почуваються чудово. Зауважу, червоні панди перебувають під загрозою вимирання. Наразі у дикій природі лишилося усього близько 10 тисяч цих тварин. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.